Мені не дуже хотілося висвітлювати подібні теми, бо кожного разу розповідати про псевдонауку, яка захоплює недосвідчених, трохи перебір. Але коли системно бачу щось подібне, не можу залишити це поза увагою. І не тому, що це цікаво, а тому, що якщо цього не робити, у такого з'являється ще більше прихильників. Чому це погано? Ну, будуть кілька десятків, а може й сотень тисяч людей вірити в якусь маячню. Це ж нас, твоїх слухачів, рептилоїд не стосується. І ось тут ми робимо помилку, ігноруючи маячню, яка в різні часи призводила до різних катастрофічних наслідків для України. Наприклад, під маячнею можуть ховатися проросійські диверсії. Як то було з Білим братством, діяльність якого відбувалася не без РФ. Чи «АЛЛАТРА» – сектою поклоніння до якої належало багато представників сучасної української політики і бізнесу. Однак давайте перейдемо до цікавих прикладів, більш дотичних до нашого сьогодення. Українська армія стане міжнародним ПВК. Колись у США жив такий дуже відомий письменник Томас Лео Кленсі-молодший. Він був письменником-романістом, який в основному писав в жанрі альтернативної історії і технотрилеру. І навіть якщо ви не фанат відеоігор, які мають під заголовком його ім'я, ви точно знаєте його роботи. Наприклад, фільм «Полювання за червоним жовтнем» було знято за мотивами першого роману цього письменника. Сьогодні вже є 8 фільмів і 9 серій відеоігр, у яких його твори так чи інакше були основою сценарію, або творці надихалися роботами Кленсі у процесі створення наративу. Навіть після смерті письменника у 2013 році досі виходять нові продукти, пов'язані з його творчістю. Ви спитаєте, до чого це? Томас популяризував серед недотичних до військової справи людей таку дуже специфічну тему, як приватні військові компанії, ПВК. Багато творів Кленсі мають сценарну зав'язку саме на цій конкретній темі. А внаслідок й ігри, автори яких надихались його роботами: Splinter Cell, Division, End War, Havks. Це все серії ігор або окремі ігри, у яких ця тема різнопланово розкривається. Напевно, моя улюблена – це Havks. Проходив її декілька разів, тому поясню на її прикладі. Протагоніст – майор авіації США Девід Креншоу, якого скорочують і відправляють на пенсію через зменшення оборонного бюджету США. Його вербує приватна військова компанія Artemis Global Security. Велика зарплата, краща зброя, найновіші літаки, навчання та підвищення кваліфікації, місії, де є дозволи на те, що не дозволили б війська, підпорядковані державі. Що йде не так? Якщо без подробиць, ПВК Artemis так у себе вірить, що починає війну з військами США за Бразилію. І тут Креншоу не вивозить таку зраду і переходить на сторону США. У видовищних битвах, у яких він бере участь, гине приблизно до 40 тисяч військовослужбовців і найманців з обох сторін. Але все-таки державна машина перемагає. Мораль історії зводиться до того, що не можна давати таку силу приватному сектору. Армія і монополія на насильство повинні зоставатись за державою, інакше світ зануриться у хаос війни. Не скажу, що така мораль є у всіх книгах Тома Кленсі, бо читав не всі, але в багатьох іграх, у яких використовують його інтелектуальну власність, такий сценарний хід майже кліше. І не тільки в них. Останнім часом майже в усіх іграх на мілітарну тематику сучасної або майбутньої війни це стало правилом. Якщо ви бачите, що в наративі гри є ПВК, вони або зрадять головного героя, або почнуть війну з державою, або приховують таємний план домінування. Особливо це помітно у серії Call of Duty в останні років 10. І це кліше, як ви розумієте, доволі вмотивоване. Воно засноване на безлічі випадків аморальної, неетичної або навіть кримінальної діяльності різних сучасних ПВК і їх попередників, приватних охоронних фірм. Звичайно, у Тома Кленсі це були представники США, але й у світі такого вистачає. Нині це ціла індустрія, яка тільки в білу заробляє більше 100 мільярдів доларів оберту щорічно. І це дані початку 2000-х.
2000-х. Статистику вести важко, бо це стосується закритих і секретних витрат на військові контракти, не кажучи вже про тіньовий ринок. У нас також є приклад, проти якого ми воювали, так би мовити, неофіційний ПВК «Вагнер», який показав, наскільки це жахливо, коли владу над приватним військом має якийсь росіянин. Що з цього всього винесли деякі українці? Правильно, нам після війни, а може і зараз, треба створити купу ПВК і оперувати ними у всьому світі, у всіх можливих конфліктах. От тоді заживемо. Гроші будемо заробляти, і всі нас будуть боятися і поважати. Якщо відверто, я тупо назвати цю мрію інфантильною – це наче зробити їй комплімент. Давайте розглянемо, чому ПВК як інституція неможлива в Україні щонайменше наступні років 10. Перше. Законодавство. Так, нудна частина, яку всі так звані реформатори і мрійники про ПВК абсолютно ігнорують. Для них закон – це формальна заковика, перешкода, яку швиденько можна змінити розчерком пера, якщо тільки обрати правильних людей у владу. До того ж, всі були неправильні, напевно. Це, звісно, був сарказм. Увага, тут я буду дуже стискати свої думки, бо їх багато і всі вони важливі. Історично ПВК пройшли досить великий шлях, перші аж із 70-х років минулого століття. І тут жирне уточнення, йдеться про першу юридичну особу, яка мала форму приватної військової компанії. Ще до цього були приватні охоронні структури, витоки яких так само можна відстежити де? Правильно, наймані війська та міліція. Не та, що правоохоронний орган, а більш давня міліція, ополчення, яке могли винаймати чи утримувати феоди. Це цілий пласт історії, до якого ми частково дуже недовго були дотичні. Так, славнозвісна Запорізька Січ, звідки винаймали козаків воювати в різних кутках Європи. І весь цей час формувалися дві важливі штуки, без яких сучасні ПВК не можуть існувати. Перше – неформальне ставлення держави та суспільств, які контактують із найманцями. Друге – похідне від першого, а саме формалізація цих відносин законами і нормативними актами. Більшість країн, у яких діють ПВК чи великі охоронні фірми, століттями мали справу з найманцями. Простий приклад. Лобісти узаконення найманства і створення з цього бізнесу у деяких країнах надають такий спектр можливостей охоронним фірмам, не всім до речі. Що ті за фактичними ознаками можна прирівняти до ПВК в інших країнах, у яких ПВК юридично дозволено існувати. Це юридична хитрість з риторики цивілізаційних країн. У нас немає корупції, у нас є лобізм. Тобто на папері охоронка, насправді приватна армія. І це якраз заслуга наполегливого лобіювання законодавців, без яких це було б неможливо. В Україні такого й близько немає, до того ж як на неформальному, так і на законодавчому рівні. Бо ми були відірвані від Європи, Заходу загалом, і їх юридичної практики, спочатку Російською імперією, а потім і СРСР. Найближче, що в нас сьогодні є, муніципальна варта великих міст, вона ж муніципальна дружина чи охорона. Колись після АТО туди набрали ветеранів. І це саме великі охоронні фірми на зарплаті місцевих бюджетів. І ви не уявляєте, скільки спілки ветеранів АТО пробивали можливість створення таких муніципальних варт. У більшості міст, де вона є, на її створення від концепту до повної реалізації пішло кілька років. При тому вони не мають автоматичної зброї, не мають спецтранспорту, типу броньованих авто, не мають майже ніяких спецзасобів, як у крутих фільмах про СВАТ чи подібні структури. Це просто охоронна фірма з ексклюзивом на охорону державних і комунальних об'єктів, у яку переважно беруть на роботу ветеранів або осіб за рекомендацією ветеранів. А тепер почитайте коментарі тих, хто стикався з Мунвартою. Вони контроверсійні. Половина людей ставиться до них з негативом, половина позитивно. І тут уявіть реальну ПВК, яку створюють на базі Мунварт. Ну, щоб не з нуля, щоб не гаяти часу. Уявіть, їм розширять штат, дадуть автоматичну зброю, спецзасоби, броньовані автомобілі, навіть БМПхи і гвинтокрили. Частина законодавців почнуть глотки одне одному рвати у баталіях, чи можна взагалі таке робити. І тільки в законодавчих паперових боях ми будемо років 10, а може й більше.
Культура володіння зброєю. І тут зі мною багато хто не погодиться, мовляв, у нас буде як мінімум 1 мільйон ветеранів, які можуть володіти і правильно розпоряджатися зброєю. Але якщо звернути увагу на деталі, не все так просто. Чому взагалі про це йдеться? Перше і головне, між приватним володінням зброєю і армійським велика різниця. Культура зберігання, контролю, володіння і ще багато іншого. І ПВК у цій сфері переймають це ставлення. Тому їм важливо не тільки, щоб людина мала якусь армійську культуру використання зброї, а й цивільну. Розуміла відповідальність приватного сектору. Друге витікає з першого. Мабуть, найбільше всього ПВК зареєстровані в країні, де громадяни мають можливість володіти індивідуальною зброєю. США – хрестоматійний приклад. І їх там так багато частково тому, що ще з 18 століття в багатьох штатах люди мають можливість мати зброю і захищати своє життя і життя тих, хто їх оточує. Життя, здоров'я, власність. Люди споріднені зі зброєю на соціальному рівні. Тому, поки у нас не буде закону про володіння і використання індивідуальної вогнепальної зброї серед цивільних, не минуть роки притирки суспільства з цим, буде неможливо набрати достатньо кваліфіковані кадри у ці самі ПВК. Перенасичений ринок. Вище наводив цифри, скільки приблизно грошей обертається у цьому секторі економіки. Звісно, він вже насичений великими і малими компаніями різної спеціалізації, з різними кадрами і поділеними сферами впливу. Прорватись туди лише на репутації козаків-українців майже неможливо. Ні, звичайно, українських ветеранів війни, які захочуть, охоче будуть брати у вже існуючі ПВК. Чи охоронні фірми на посади солдатів, сержантів і молодших офіцерів. Точніше, на посади прирівняні до таких у ПВК, бо якщо чесно, там є багато штатних назв. Ви зрозуміли про що. Водночас, саме юридичним особам українського походження буде важко. Їм буде потрібне фінансування, інвестиції і великі. Військове обладнання дорого коштує, тренування особового складу коштує ще більше, сертифікація, ліцензування, медичні питання, бюрократичні моменти – то все гроші. Але головне, як їх заробляти. Контрактами від інших держав і міжнародних компаній, типу добувачів нафти. А там вже все зайнято або дороговартісними західними ПВК і охоронкою, або демпінгуючими в ціні росіянами і країнами Азії. Це, до речі, дуже спрощено, бо у них там ціла своя сфера репутації, договорів, домовленостей. Бачите замкнене коло? Немає спорядження і кадрів без інвестицій, немає інвестицій без гарантованих контрактів, немає гарантованих контрактів без спорядження і кадрів. І як тут пробитись українській ПВК, яка в нас поки навіть теоретично не існує? Насправді знаю один варіант, але вам він не сподобається. Єдиний варіант – це коли попит на послуги ПВК швидко стане більше, ніж пропозиція. Серія великих війн чи конфліктів на всій землі, особливо за земні надра, корисні копалини, нафту, кремній, літій тощо. Або за торговельні маршрути контейнеровозів. І тоді наші уявні ПВК можуть швидко зайняти нові ніші і, можливо, в них закріпитись. Але світ у такому сценарії буде так хитати, що ніхто не буде радий. Але окей, ви скажете, є ще один сценарій того, як українські ПВК стануть реальними і навіть ефективними. Пріоритети надання інвестицій. Говоримо про внутрішній український ринок, коли після перемоги в Україну будуть вливати кошти на відбудову і взагалі в економіку. І, мовляв, тоді наш уряд може створити ініціативу щодо ПВК, профінансувати її і надати їм контракти. Типу ПВК, що будуть спеціалізуватись винятково на розмінуванні, наприклад. Робота на внутрішній ринок із поступовим зростанням і виходом на міжнародний. І теоретично це можливо, не буду навіть сперечатись, хоча знов-таки деталі. Це будуть іноземні гроші, які, як то кажуть, шкура невбитого ведмедя. Ну і економісти не дадуть збрехати, якщо такі гроші будуть виділяти, вони будуть обмежені у сферах використання. Бо це ж донорські кошти, а не наші. Звісно, ми можемо знов-таки теоретично використати ті
ті, які нам будуть надавати як репарації з тих, що заморожені за кордоном РФ. Але й це все ще та сама шкура ведмедя. У будь-якому разі, тут ми впираємося у вже сказане про законодавство і суспільний опір. Одне те, що ми воювали проти так званої ПВК Вагнер, уже викликатиме безліч претензій до таких ініціатив. Надто багато слів, але теоретично і можливо. Тобто все складно. Те, що я назвав, це те, що спадає на думку офіцера молодшої ланки, який не крутиться в цій темі. А якщо запитати більш професійних людей, а я це робив не раз, вони вам ще 10 причин накинуть. Звичайно, не такі визначальні, але кожна з них може загальмувати ініціативу створення ПВК на півроку-рік. Мінімум 10 років ми не зможемо це втілити в життя, уже не кажучи про протидію такій ініціативі певних груп суспільства. Батьківщина з Тимошенко блокувала законопроект про використання медичного канабісу, хоча нібито і практика інших країн є, і купа наукових досліджень, і політичне лобі. А тут у нас дуже контроверсійні питання як ПВК, так і вільного обігу персональної вогнепальної зброї, які взаємопов'язані. Однак все одно періодично бачу думку: Україна – країна майбутнього інституту ПВК у світі. От те, що згадував про Кленсі і ПВК в медіа, це приклад того, що багато хто загалом знає про таку штуку, як ПВК. Однак, водночас, мало хто розуміє, наскільки ця штука складна. Навіть ваша ящерка-автор тут не авторитет, а лише ентузіаст, який поверхово консультувався з людьми, які на цьому розуміються. Отже, усі ці балачки про Україна, майбутня країна десятків і сотень ПВК – лише балачки. Євгеніка та вирощування ідеального козака. От ви колись мріяли жити в козацькому розпліднику? От прям лише одні українці-козаки довкола. Абсолютно нові, якісні українці. Щоб так народжувалась шляхта. Хочеться запитати таких людей, чи знають вони, ким були ті козаки? Коротко, що таке Євгеніка для тих, хто не знає чи не пам'ятає. Це набір вірувань і практик щодо так званої селекції людини, поліпшення спадкових можливостей, які мають покращити генетичний код людини. Колись Євгеніка була такою справжньою популярною наукою, але політика Третього Рейху, де її використовували у власних цілях, щоб виправдати свої загарбницькі, людоненависницькі дії, вщент знищила її репутацію. Однак, як така, вона не зникла. Наприклад, дехто вважає, що аборти навіть за медичними показаннями – це елемент Євгеніки. І так, етичність експериментів з людським геномом теж дуже дискусійна. Прихильників Євгеніки можна знайти в будь-якій країні. Бо ціль дійсно висока – покращення людей, які онібіру мають недоліки і слабкі місця, і не всі народжуються ідеально здоровими. Тобто люди народжуються людьми. Як дивно, чому не титани? Насправді, бажання народжувати абсолютно здорових дітей так само цілком зрозуміле і природні. Та через неабиякий негативний досвід минулого, ще не повністю встановлені закони людської генетики, відсутність чіткої регуляції, зокрема законодавчої, і гарантій дотримання цих самих регуляцій, ідеї Євгеніки для багатьох абсолютно або частково неприйнятні. І не дарма. Притому, наприклад, у 80-х роках у Сінгапурі використовували так звану позитивну Євгеніку. Заохочували більш бідних, менш освічених жінок до стерилізації, виплачуючи їм кошти. Так намагалися контролювати народжуваність, але народжуваність саме у бідних, малоосвічених людей. Знаєте, що було потім? Закінчилось все тим, що уряду довелося заохочувати громадян народжувати більше дітей. До речі, що ви про це все і про те, що буду говорити далі, думаєте, пишіть у коментарях. Та це все деталі. І дехто реально думає, що в післявоєнній Україні має бути така собі нова політика, націлена на відтворення якомога більшої кількості етнічних українців. Деякі зупиняються лише на етнічності, інші йдуть далі. І вже вигадують вимоги до здоров'я, зросту тощо. Коротко, люди живуть у своєму світі, у якому всі експерименти з Євгенікою були вдалими, а біологія людей не складніша, ніж в одноклітинних організмів.
де немає, наприклад, спадкових хвороб, що передаються через покоління, поламаних генів і ще багатьох непередбачуваних штук. Та кого це все хвилює? Ціль же висока. Тому можна фантазувати про абсурдні речі, спекулюючи і вводячи в оману і так поплавлених людей. До слова, як рахувати етнічність, це також доволі дискусійне питання серед цього сегменту. От у нас на Нібіру немає таких проблем, бо ми всі там рептилоїди. Взагалі думаю, що у сучасному світі набагато важливіша ідентичність. Он скільки росіян українського походження не гребують участю у війні на боці РФ. Те, що у нас є і ще будуть проблеми з демографією, не таємниця. До того ж, вони були ще до повномасштабного вторгнення, зараз тільки збільшилися. Але ось ця віра в те, що хтось масово буде народжувати по 12 дітей, це реальна фантастика нашого часу. Так ми точно дійдемо до нового чудесного світу і станемо нарешті єдиними. Ой, тобто щасливими. Такі ідеї щодо народження якомога більшої кількості дітей дуже утопічні. Ні, звичайно, теоретично можна створити якісь програми і заохочувати людей народжувати, виплачувати грошову допомогу на дітей, створювати банківські рахунки дітей, на які держава нараховуватиме ще додаткові кошти, наприклад. Але є багато але. Малі діти не будуть відбудовувати те, що тут наробили росіяни. Сім'ї не будуть народжувати багато дітей, якщо їм немає де жити чи в них не буде роботи. Демографічний бум буде дуже невеликим, якщо загроза від Росії буде залишатися. Звісно, з демографією потрібно буде щось робити, створювати якісь державні програми, піднімати економіку. Але такі утопічні мрії про майбутнє, де українські сім'ї раптово народжують мінімум 10 дітей, не мають нічого спільного з реальністю. За статистикою 2020 року коефіцієнт середньої кількості можливих народжень в Україні був 1,2 дитини. Тобто одна жінка в середньому народжувала переважно одну дитину. Як ідея, що це число можна перетворити за відносно короткий термін хоча б на 4 дитини, спадає людям на думку, нова загадка Всесвіту. Ось у минулому році була найбільш низька народжуваність за всю історію України. Окуповані території в статистику не входять, але тенденція є. І це реальне життя, а не поле для експериментів. Технологічне диво. Після перемоги, звісно. Почну одразу з козирів. Пам'ятаєте таку круту, як багатьом здавалось, ініціативу Hyperloop? Знаєте, де вона тепер? У гіперзапі. Притому не тільки в нас і не тільки через війну. Багато фінансових аналітиків і стартаперів, які намагались втілити цю ідею в життя в США, визнали абсолютний провал цієї непоганої ініціативи. Щось схоже у нас зараз із стейками. Україна розквітне після війни і стане новим європейським тигром, аналогом Південної Кореї. Хоча щодо гіперлупу необхідно сказати, що Китай і європейські країни ще не покинули цю ідею, але давайте ближче до наших реалій. Довго думав, чи занурюватись в історичні порівняння, наводити факти невідповідності таких аналогій, того, що сучасність – це не середина 20-го століття і ще багато іншого. Але нащо, якщо про це вже було багато сказано на інших каналах іншими блогерами і діячами? Нам просто необхідно об'єктивно розглянути, які фактори для цього потрібні, зрозуміти, що в нас їх немає, або вони недостатні, а потім видихнути і забути про інфантилізм і популізм. Багато хто цього не розуміє, але наша країна до повномасштабного вторгнення вже була на шляху до того, аби стати тим самим тигром. Дешева і кваліфікована робоча сила, прогресуючий ринок цифрових технологій, аграрна система, здатна злякати всіх сусідів своєю конкурентноспроможністю. Купа нових виробництв. Економіка росла, принаймні її приватний сектор. І один з факторів, чому варвари напали на нас так в лоб, вони не хотіли пропустити момент, коли наша економіка буде здатна виростити велику професійну армію, яка їм буде не по зубах. Звісно, вони навіть не зрозуміли, що і непрофесійна мобілізована армія буде такою, але це вже інша розмова. Дві основні проблеми балаканини про технологічне диво України майбутнього – меншовартість та інфантильність. Меншовартість полягає якраз у вже вказаному. У нас уже була більш-менш стабільна позиція для економічного росту та виходу на європейський ринок.
Безвіз та асоціація з ЄС стали тим поштовхом, який нам був потрібний. Проблема інфантильності в тому, що ми завжди думаємо, що хтось чи щось прийде і допоможе нам розбудувати Україну, хоча це тільки наша відповідальність. У нас уже все для цього було і буде в майбутньому, але не треба перекладати це на МВФ, США, ЄС чи рептилоїдів з Нібіру. Так, я їм телефонував, вони сказали, що зайняті. Загалом у нас буде багато проблем на цьому шляху. І дві найважливіші – це спочатку вижити і перемогти. Потім почати обирати в парламент не популістів. Не тих, хто на початку обіцяє гіперлуп, а потім, коли вже його виберуть, каже пенсіонерам продати собаку, щоб заплатити комуналку. Бо поки таке буде продовжуватися, ніякої України майбутнього не буде. Буде тільки розкрадання всього, що ми будемо намагатись будувати на руїнах полів битв. У цьому контексті дуже радий, що затримали корупціонерів-гринкевичів. І ця радість саме інфантильна, бо хоч щось. А коли в мені прокидається дорослий та аналізує, він питає: а де ті десятки чиновників з Міністерства оборони, завдяки яким такі Гринкевичі взагалі мали можливість красти і мародерити наше військо? Коли їх піймають? Висновки. Хочете ви цього чи ні, але ті теми, які ми з вами щойно розглянули, нікуди не зникнуть. Все одно буде купа людей в Україні і за її межами, які будуть вірити в маячню. І не тільки ту, яку ми зараз розвінчали на базовому рівні. З часом я зрозумів одну особливість, яку має більшість українців. Ми дуже любимо перемоги, але швидко їх забуваємо. Але ще більше ми любимо мріяти про абсолютні перемоги майбутнього. Того, до якого ще роки чи десятиліття, якщо взагалі доживемо. І ми так самозабутньо занурюємось в них, що забуваємо щось робити, аби їх втілити в життя. Ми мріємо про чудовий маєток на багато поверхів з садибою, газоном, басейном і купою дітей і онуків поруч. Але забуваємо зробити звичайний фундамент будинку і поговорити з партнером, дізнатися, чи взагалі він чи вона хоче дітей. Це парадоксально, але якось непомітно для нас самих. На тому ж телебаченні і в медіа був створений новий жанр контенту – експертні мрії про далеке майбутнє від начебто спеціалістів, мілітарних, економістів, юристів, політиків тощо. Коли вони пристрасно і з чіткою риторикою розповідають про величне майбутнє України. І головне, це продається майже без негативних наслідків, бо якщо вангувати на рік-два, можна швидко погоріти. А от розповідати про далекі часи через 10-20 років. Або вмре ішак, або подишах, як то кажуть. Насправді, якби прикро не було, майбутнє, у якому ви будете щасливі, не буде війни та зникне Росія, де в нас будуть технологічні дива, або ми станемо наймогутнішою мілітарною силою. Можливо, тільки якщо ми самі будемо трудитися так, що спина буде сипатись, а мозок кипіти від навантаження і роботи. Кожен день. І навіть це нічого не гарантує, бо цю роботу мільйонів українців треба ще буде добре організувати і розподілити блага, а це можливо лише з керівництвом, яке має такі ж цілі. А з цим, на мою думку, у нас проблеми. От такий мій невтішний висновок. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео, на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.